зустрічі. Програма про українську. Програма про українську. Програма про українсько-єврейські взаємини. Доброго дня. Це програма зустрічі, що створена за підтримки Канадійського благодійного фонду «Україно-єврейська зустріч». При мікрофоні Андрій Кобалія. Першу світову або Велику війну історики часто називають першим масштабним конфліктом з мільйонами мобілізованих та кількома фронтами у різних частинах світу. Майже усі держави взяли участь у цій війні, в тому числі Австро-Угорщина та Російська імперія. Обидві ці держави були багатоетнічними. У попередні століття євреї, як правило, жили у закритих гетто та могли ізолюватись від інших народів. Про те, як євреї ставали військовими в імперії Габсбургів, Романових та пізніше і у Червоній армії, нам розповів кандидат історичних наук Владислав Гриневич. Все дуже швидко змінювалося, і особливо починаючи з другої половини 19 століття, євреї, які знаходилися в закритих, як ви сказали, гетто певної міри, ну, в Росії це були смуга осілості, де не можна було за неї виходити. Євреї на початку 20 століття, наприкінці 19-го, вже потрапили в інші тренди, в інші процеси. В Європі відбувався процес емансипації євреїв. Євреї все більше залучалися до культурного, політичного, економічного життя. Вони асимілювалися. Особливо в німецькомовних країнах. Там євреї переходили з ідишу і на німецьку мову. І, власне кажучи, в Німеччині от в 20-30-х роках вже 20-го століття важко було відрізнити євреїв від неєврея, бо євреї перфектною німецькою говорили, працювали на І чи були вони ідентично євреям? Це теж цікаво. Ну, це по-різному здебільшого було. І, скажімо так, в тій самій Австро-Угорщині існувало дві основні частини цієї країни. Це безпосередньо Австрія і Угорщина, де євреї ну, більш собі себе вільно відчували, до речі, в Угорщині. Через те, що в Угорщині був такий специфічний філосемітизм, тобто позитивне ставлення, до речі, через дуже багато різних причин. В Будапешті знаходилася найбільша в Європі синагога, в яку ходили всі, як то кажуть, євреї, які сповідали іудаїзм. І, до речі, от якщо ми згадуємо вже про військові ці моменти, то в Гонвіді, в угорській армії і в австрійській армії були євреї-генерали, які дозволяли себе ходити в синагогу навіть в формі. Тобто демократизація, емансипація, певні в цій країні, в Австро-Угорщині, залучали на свої орбіти і євреїв активно. До речі, що стосується Російської імперії, то там євреї також потрапляли до російської армії в 19 столітті, але через дуже специфічну сферу. Це так звані кантоністи. Це молоді хлопчики євреї, яких, знов-таки, в силу різних причин забирали. Вони вихрести були, вихрещували їх, і вони в специфічних таких частинах були на службі і там служили вже в російській армії. Але, от, власне кажучи, саме Перша світова війна, коли залучилися величезні маси людей, величезні втрати, величезна кількість вбитих, і всі ці країни, які воювали, потребували оцього гарматного м'яса. Треба було вже знімати певні планки заборон, які були, і євреї почали масово залучатися до військової служби, як в Австро-Угорщині, так і в Росії. Стосовно Австро-Угорщини, там особливість полягала в тому, що через емансипацію, про яку я казав, через те, що євреї мали порівняно з іншими національними групами вищий рівень освіти, і в тому числі і вищої освіти, серед євреїв було найбільша частка стосовно кількості самих євреїв цієї імперії, серед не кадрових, а офіцерів запасу. Тобто ті офіцери, які залучилися потім до військової служби. Серед кадрових офіцерів було значно менше, але от тих офіцерів, які через те, що вони мали освіту високу і проходили певні курси, їх була найбільша частка порівняно з усіма іншими народами. І порівняно, скажімо, з українцями, русинами, які були в Австро-Угорщині,
які здебільшого були селянами, не мали вищої освіти, там серед офіцерів українців було значно менше на порядки, ніж євреїв. Що стосується російської армії, там відбувалися схожі процеси, коли треба було залучати до військової служби. Ну, безумовно, люди, які йшли на військову службу, знов-таки, серед офіцерів було значно більше, ніж серед рядових солдатів. А якщо ми говоримо про велику кількість, приблизно зорієнтуйте наших слухачів, скільки мова йде про десятки тисяч, про сотні, про тисячі, якщо говорити з обох імперій? Ну, йдеться про десятки тисяч, переважно серед офіцерів, скажімо, і сотні тисяч серед на загал. Якщо говорити про початок війни, 1914 рік, серпень та перший місяць Великої війни, Російська імперія одразу мобілізує своїх солдат, починаються великі битви на Східному фронті. І з того, що я читав, я бачив, що євреї, от, наприклад, євреї Одеси, коли почалася Перша світова, вони, ви у своїй статті, здається, згадуєте це, що євреї в Одесі зробили навіть цілий мітинг, демонстрацію на підтримку царя, на підтримку війни, і вони так показували свою лояльність, і, здається, навіть в одній з синагог співали «Боже, царя храні» і інші пісні такі патріотичні Російської імперії. І це після того, як Російську імперію прокатилися, наприклад, погроми 905 року, або, ну, взагалі, та, початок 20 століття, або та сама справа Бейліса. Тобто було кілька таких антисемітських кейсів у Російській імперії до початку Першої світової. І попри це євреї на початку війни показують свою лояльність. Як це пояснити? Ну, це дуже просто пояснюється. Саме через це і показували свою лояльність. Завжди, коли починається війна, завжди є небезпека, що тебе будуть звинувачувати в непатріотизмі і в інших якось там всіх смертних гріхах. Тому треба показати свою лояльність для того, щоб не було тих самих погромів. Бувши навченими, що такі можливості жахливі можуть відбуватися в цій країні, оці масові погроми, безумовно, євреї, керівники єврейських громад хотіли довести, що, власне кажучи, вони є лояльними до уряду. На цікаво інше. Цікаво те, що в Австро-Угорщині євреї, які знали про погроми в Росії, які були дуже обурені цим, вони здебільшого, про це також йдеться, йшли добровольцями до Австро-Угорської армії, щоб воювати проти антисемітської Росії. І в цьому є така специфіка, що з одного боку євреї воювали як патріот в російській армії, а з іншого боку патріоти Австро-Угорщини воювали з Росією як антисемітською країною, в тому числі самими євреями. Які та там. У євреїв Австро-Угорщини, можливо, було бажання, ну, якщо не звільнити, але ми пам'ятаємо, що Австро-Угорщина претендувала якраз на, в тому числі, на українські губернії Російської імперії, тобто у євреїв Австро-Угорщини могло з'явитись бажання допомогти фактично звільнити ці території, де живуть їхні земляки, так? Ну, тут також виникла дуже складна ситуація. Галичина, яка знаходилася у складі Австро-Угорщини, була щільно заселена євреями. І коли російська армія окупувала цю територію, то антисемітські настрої в російській армії, дуже потужні антисемітські армії, вони вилилися на цих євреїв, правовірних євреїв, скажімо так, релігійних євреїв, які знаходилися на території Галичини, в тому числі в погромних певних настроях, і навіть погромах, арештах, звинуваченнях у тому, що вони вороги, вони шпигуни, вони працюють проти Росії, навіть інструкції певні видавалися про антиросійські настрої єврейства і таке-таке інше. Тобто оцей фактор антисемітизму, він дуже активно працював як в пропаганді, так і в масовій свідомості з двох боків. До речі, якщо говорити про пропаганду, ви згадали про певні антисемітські настрої. Ну, от відомо, що під час таких екстремальних ситуацій, як, наприклад, війна, можуть там лунати якісь вигуки, що у тому, що ми, наприклад, програли, винен хтось. Та? І якщо говорити про російську армію, ці антисемітські настрої, вони якось вилились, можливо, у якесь необ'єктивне ставлення до євреїв-солдатів в російській армії? Чи до них ставилися більш-менш рівно, як і до всіх? Насправді, тут ситуація була, скажімо, дуже поганою.
Бо в пропаганді, якщо ми говоримо про пропаганду, заборонялося розповідати про євреїв-героїв. Скажімо, євреї-георгіївські кавалери, а таких було чимало, тисячі, серед євреїв-георгіївських кавалерів, які писали в газетах, друкували імена георгіївських кавалерів, якщо це були єврейські імена, вони тільки першими літерами позначалися. Для того, щоб не викликати, вважало керівництво пропаганди цієї агітації російської армії, щоб не провокувати антисемітські настрої серед пересічної маси солдат. Це з одного боку. З іншого боку, забороняли писати про героїчних подвигів, описувати героїчні подвиги євреїв, які ставалися і про яких хтось писав. Ситуація в Російській імперії, якщо ми порівнюємо, і Радянському Союзу, Червоній армії, була і схожа, і відмінною. Безумовно, вона була відмінною тим, що основною ідеологією в Радянському Союзі, в СРСР, була ідеологія пролетарського інтернаціоналізму. Але в Радянському Союзі існувала дуже специфічна система. Говорили одне, робили друге, думали по-третьому. От, власне кажучи, всі ці були скинуті маски, коли почалася війна в 41-му році. Насправді, оцей етнічний фактор, національний фактор, був надзвичайно важливим і для армії, і для Радянського Союзу. Ну, якщо під час громадянської війни і потім в 20-30-х роках до Червоної армії прийшло чимало євреїв, які були генералами, командирами корпусів, командуючими округ, Київської, скажімо, Харківської, були євреї, керували 20-30-х генерали, комкори. Власне кажучи, впродовж кінця 30-х і початку 40-х здебільшого відбулися етнічні чистки в Радянському Союзі, антисемітські значною мірою. Ну, в Міністерстві закордонних справ, в Міністерстві Берії внутрішніх справ і в армії вичистили чимало євреїв в цей період. Чимало. Під час вже радянсько-німецької війни антисемітизм нікуди не подівся, можливо, трошки навіть посилився через багато різних інших принципів. І тому євреїв, яких десь, ми знаємо ту цифру, бо вона виведена, до речі, російськими істориками, це десь приблизно, я називаю приблизну цифру, 450 тисяч воювало євреїв в Червоній армії. Було чимало генералів, сотні, до сотні. Приблизно генералів єврейського походження, євреїв. Насправді, я вже казав, що тут важко було бути євреєм цій армії, безумовно. Насправді, дійсно, коли ми повідомляємо зараз документи, дивимося, чимало анекдотів антисемітських, чимало різних висловлень, чимало різних проблем виникало. Ну, аж до того, що в Києві, в 45-му році ледь не стався єврейський погром. Коли вже після звільнення туди прийшла радянська армія. Тобто це нікуди не поділося, і таке певне, скажімо, упередження і через незнання, і через радянську пропаганду, що в радянській армії, в Червоній армії нікому було не важливо, якої ти національності, всі билися з Гітлером. Ні, насправді це зовсім було не так. Проводилися, починаючи з 41-го року, в Червоній армії проводилися етнічні чистки. Німців спочатку чистили.
44-му році чистили кримських татар, калмиків, чеченців, західних українців, специфічно на них ставилися, і вони знаходилися під постійним контролем. І таке-таке інше. Тобто етнічне, національне питання в Червоній армії існувало, було і було дуже вразливе. В цей період почав дуже сильно нарощувати м'язи і посилюватися в радянській ідеології і пропаганді російській націоналізм, російський шовінізм. І почали приходити на ті місця, які внаслідок великих репресій звільнялися, почали приходити російські офіцери, російські командири, яким були не чужим російський націоналізм. І таким чином зміщення цих євреїв, які знаходилися на високих посадах, вони умовно, природньо звільнялися за рахунок російських кадрів. Вважалися більш лояльними. Ви згадали про число 450 тисяч, приблизно 450 тисяч євреїв, які брали участь у Другій світовій на боці Радянського Союзу. І тут питання виникає, особливо в 41-му році, дуже багато частин Червоної армії здавались в полон або їх оточували, там, наприклад, битва під Києвом. Багато цілих битв, коли нацистські війська мали дуже багато радянських полонених. В тому числі, я можу підозрювати, були і євреї. Якщо євреї, солдати опинялися у таборі для полонених, вони... Їх розстрілювали сходу, відразу. Тобто, на відміну від всіх інших національностей, євреї, військовослужбовці, які потрапляли у полон, розстрілювалися на місці. Більше за те, якщо вони потрапляли все ж таки в табір, їх могли завжди видати військовополонені, які їх оточували довкола цього, завжди їх і, до речі, часто і видавали. Тому це була просто потрапити в полон, це як вирок був для єврея. Тобто це рівноцінно було смерті, по суті? Абсолютно. Важко було просто приховати, якщо можливо було це приховати, якщо, скажімо, обличчя і, власне кажучи, не був схожий расово на єврея, завжди вичисляли. Більше за те, я читав документи, що деякі з кавказських народів, які, власне кажучи, не мали ніякого відношення до євреїв, помилково вважалися німцями євреями і подекуди розстрілювалися на місці також. Якщо говорити про Червону армію, ми згадали, що в Російській імперії було не просто, але можливо піднятися цією соціальною драбиною євреям в сенсі військової справи, можна було кимось стати. В Червоній армії чи можливо було з найнижчих посад дійти до найвищих, і як це взагалі працювало? Ви звернули увагу, що ми з вами говорили, коли про Австро-Угорщину, ми говорили про те, що там десь, якщо не помиляюся, до 20 генералів було, які зробили кар'єру. Безумовно, в Австро-Угорщині було легше зробити єврею кар'єру, і не обов'язково було переходити у християнство. Хоча чимало євреїв, які ставали генералами чи полковниками в Австро-Угорщині, вони коли виходили на пенсію, приймали християнство, бо тоді вони пенсію отримували, а інакше вони її не отримували. Тобто існували певні такі на національно-релігійному ґрунті проблеми. В російській армії я не пам'ятаю, що були якісь генерали єврейського походження. Здебільшого їх не було. Але серед офіцерів, особливо тих, які пройшли, дозволили ставати офіцером. В російській армії до третього коліна не дозволяли ставати офіцером євреєм. Але після того, як тимчасовий уряд прийшов до влади, він дозволив євреям іти в армію, і прийшли десятки тисяч євреїв, які ставали офіцерами. Потім ці офіцери потрапили частково у Білу армію, чи у Червону армію, чи мігрували. Оці, навіть в Києві існував Київський совєт євреїв-воїнів, які здебільшого георгійські кавалери, які створили свою організацію. Тому, коли сталася жовтнева революція, і коли всі ці перепони впали, то чимало євреїв опинилися на високих посадах, чи політичних, як політкомісари, чи на військових
Червоній армії і знаходилися там. І, власне кажучи, вони до кінця 30-х років дуже вдало робили цю кар'єру. Пізніше трошки це стало складніше. Деякі змінювали прізвище на російські навіть. Але здебільшого, ну, під час Другої світової війни, я вже казав, до 100 десь генералів євреїв були, і серед них велика частка була інженерів, лікарів, але були і льотчики, і танкісти, і піхотні генерали. І, власне кажучи, ну, при всьому при тому, більш-менш особливих таких проблем не було. Ми завершимо нашу розмову. Я нагадаю, ми говорили з істориком Владиславом Гриневичем про євреїв в арміях Габсбургів, Романових та більшовиків. Це була програма «Зустрічі», що створена за підтримки Канадійського благодійного фонду «Україна. Єврейська зустріч». Про мікрофоні був Андрій Кобалія. Ви слухайте громадське радіо. Слухайте, думайте.